Доброго ранку, 8 година. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» продовжує розповідати про події вівторка, 22 жовтня. В студії ведуча Світлана Поробок. Володаря гран-прі фестивалю «Старицький театр-фест 2019» виставу «Політ над гніздом Зозулі» планують показати на фестивалі «Мальпомена Таврії» в Херсоні. Про це повідомила керівник літературно-драматургічної частини Полтавського театру Ольга Коваленко. Нагадаю, переможцем цьогорічного всеукраїнського театрального фестивалю, що відбувався у Хмельницькому з 13 до 20 жовтня, стала постановка режисера Сергія Павлюка. Її представили актори Полтавського театру Миколи Гоголя. Сам режисер працює у Херсонському театрі імені Миколи Куліша. Яку реакцію викликала постановка та як працювали над нею автори, дізнавалася Тетяна Ворожцова. Цей текст звучить на татарській мові. Трагікомедію «Політ над гніздом Зозулі» Кена Кізі привезли на фестиваль актори Полтавського театру. Сьогоднішня вистава вражає драматичністю, вражає глибиною, акторською майстерністю. Дуже, ну, як на мене, не дуже весела тема, божевільний дім. І, ну, актори причудово грають, показуючи трагічні речі, якийсь сміх. Військовий Сергій Гільчук з Білої церкви у Хмельницькому театрі імені Михайла Старицького вперше. Дійсно, мені дуже сподобалось, тому що, ну, ось ми посещали Київський театр, посещали Білоцерківський театр Саксаганського. Дуже добре грають ролі. У нас хоч і час зараз до 21:30, тобто ми тут, але я думаю, ми порушимо розпорядок і залишимось до кінця. Актор облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького Олександр Віт каже, вистава йому сподобалась. Дуже подобається те, що немає, так би мовити, ілюстрації. Ну, коли воно вже є закладено драматургом, певна дія, певні характери. І актори дуже чітко існують в запропонованих обставинах. Цікаві типи. Керівник літературно-драматургічної частини Полтавського театру Ольга Коваленко каже, коли вийшла вистава, створився великий ажіотаж та розголос. Тут всі ролі, скажімо так, це не тільки Мак Мерфі, це всі персонажі в цій виставі вийшли зовсім іншими по акторському наповненню саме нашої трупи. І для акторів це було надзвичайне випробування. Постановку вистави на замовлення Полтавського театру здійснив головний режисер Херсонського академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша Сергій Павлюк. Ми посвятили цю виставу кримським татарам. І саме монолог, який є у автора, у нас починається монолог татарською мовою. От. І саме, можливо, цей момент актуальності, коли влада намагається знищити особистість, це спілкування між людьми, розкриття людських душ. Те, що є в романі, те, по суті, є в нас, але це наша така оригінальна буде сценічна версія. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Дорожня транспортна пригода сталася вночі на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська повідомляє, загиблих і травмованих немає, водій був тверезий. У Хмельницькому за ніч патрульні виявили двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння за кермом. Пригод в обласному центрі не було. На службу 102 надійшло 65 викликів. Зі слів інспектора, містяни скаржилися на галас уночі, паятики в громадських місцях та сімейні сварки. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 47 випадків. Жодної дитини не народилося за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Ольга Дробот. Спортсмени 15 дитячо-юнацьких спортивних шкіл системи освіти Хмельниччини змагалися на обласній спартакіаді з легкої атлетики у Хмельницькому. Завуч-тренер з легкої атлетики обласного центру фізичного виховання учнівської молоді Анатолій Бурчак розповів, у підсумку перше командне місце посіла команда Кам'янець-Подільської ДЮСШ-1, друге місце – в Старокостянтинівської ДЮСШ, на третьому місці – Полонська дитячо-юнацька спортивна школа. Зі слів Анатолія Бурчика, в особистому заліку найкращих результатів досягли переможці у видах програми кам'янчанка Ірина Шершал в бігу на 200 та 400 метрів, Олександр Чернуха в стрибках у довжину та в потрійному стрибку, Юлія Нопрійчук у бігу на 3000 метрів, Єлизавета Швець в стрибках у висоту, Дмитро Козачук зі Старокостянтинова в бігу на 400 та 800 метрів, а також Антон Мігель зі Славути в бігу на 1500 та 3000 метрів і Андрій Грищук з Летичева у штовханні ядра та Анастасія Палецька з Летичева в бігу на 400 метрів з бар'єрами.
На цьому я передаю слово колегам із ранкової програми. Ми ж з вами зустрінемося о 8:30.